Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами розпочинаємо такий цикл урочистостей до свята корови. Трохи змістилося воно у нас в часі на 2 тижні, відповідно до чинного календаря. Тепер воно припадає на 1 жовтня. Раніше ми його відзначали з вами 14-го, але тепер, відповідно до нових дат, відзначаємо по-новому. І сьогодні ми будемо з вами говорити про новий фольклор як сучасне озброєння українського духу в межах проєкту «Жити далі». Якщо хтось до нас буде ще доєднуватися, я буду всіх запускати. Якщо буде вибивати, приєднуйтеся назад, я буду додавати назад. Отже, давайте поговоримо трохи про те, на початку, що таке оцей сучасний фольклор. А ми звикли до того, що фольклор – це така форма народної творчості, котра не має писемного вираження, це по-перше. А друге, ми звикли говорити про те, що він передається від людини до людини усно, і підпадає під таку тривалу і доволі складну обробку. Чому ми говоримо про тривалу і доволі складну обробку? Справа в тому, що класичний фольклор, той, який ми знаємо, то балади або пісні історичні, або, може, календарна обрядовість, він до нас доходить через кілька століть, і за ці кілька століть все, що там було негарне, все, що було не в розмір, все, що було трохи застаріле, люди викидали. І ми вже маємо такий відшліфований варіант. Але на сьогодні часи дуже сильно змінилися, і у нас з'явився такий новий тип фольклору. Точаться великі дискусії з приводу того, що це таке. Його часто називають інтернет-лором. Гуляє ще термін постфольклор, запущений Неклюдовим, але з цим терміном, до речі, не всі погоджуються. Особливості цього фольклору, який ми з вами зараз бачимо, по-перше, в тому, що він записаний, і через те ми говоримо вже про іншу форму фольклору. А він у нас може бути записаний, замальований, поширений в мережі, і може бути така ситуація, що ми можемо навіть встановити авторство того чи того зразку. Трохи далі ми про це будемо говорити. І втрачаються оці класичні ознаки, такі як усний формат передачі, такі як варіативність, такі як неможливість встановити конкретно людину, яка це все придумала. Ми тепер маємо щось таке оновлене. А проте оце оновлене має інші ознаки фольклору, такі, по-перше, як варіативність, бо у нас присутній новий тип фольклору. В кількох варіантах ми можемо мати один і той самий мем з певними нюансами. По-друге, це широка територія поширення. І по-третє, це певною мірою обробка сюжетів на народний лад. Говорячи про цю нову форму фольклору, ми маємо говорити, що їй притаманне, по-перше, дуже швидка реакція на події. У нас може бути, наприклад, днями якась ситуація, а сучасний фольклор, він досить гостро реагує саме на тему війни. І саме в темі війни він наразі фокусується і дає найбільшу кількість зразків. І оця швидка реакція може бути за один день. Наприклад, що сталося, жінка збила банкою дрон, і наступний день ми вже, в той же день ми маємо певні меми, і наступний, і через день теж. Є письмова фіксація, і ми можемо прослідкувати і реакцію на цей фольклор, чого раніше не було, тобто, наприклад, ті самі коментарі під фейками і мемами у нас є. І є ще така штука, як багатомовність. Про що йде мова? У нас може бути якісь елементи цього фольклору зафіксовані англійською мовою, щось буде зафіксовано російською мовою, щось може бути зафіксовано, до речі, польською мовою, а можуть бути певні комбінації, особливо там, де мова йде про фейки або меми, присвячені іноземним діячам. Тобто, наприклад, якщо це хтось із Німеччини, там може бути частина слів німецькомовної. Це може оприявлюватися певною мірою в мемах. Якщо з Британії чи з Америки, то, відповідно, може бути частина і англомовна. І це така нова річ. Я не можу сказати, що
До того фольклор класичний має чисту-чисту українську мову, там будуть траплятися полонізми або будуть траплятися русизми, але все ж таки такої двомовності там не буде. Там буде одна мовна система із певними вкрапленнями. Що у нас, в принципі, яка основна функція цього фольклору? А перш за все, чому ми говоримо про нього як про формат зброї? Спочатку повномасштабного вторгнення фольклор мав на меті створити такий певний захист, по-перше, а по-друге, він мав створити таку ідею перемоги. І в цьому плані він був попереду всіх інших жанрів, бо якщо б ми говорили про якісь аналітичні викладки, там не все було так чудово, а от те, що стосується фольклору, такі персонажі, як Привид Києва, це вже така, можна говорити, що певною мірою нова міфологія. Для чого нам потрібен цей оновлений фольклор? Ну, по-перше, це боротьба зі стресом. Ми отримаємо велику дозу позитиву навіть на дуже трагічні події. Певною мірою така надія на хороший фінал, якщо ми говоримо, звичайно, про меми, як про такий комедійний жанр. Сюди ж можна віднести сучасні анекдоти, а вони так само будуть відрізнятися від анекдотів такого класичного фольклору тим, що вони у нас будуть записані, і зразу ми будемо мати реакції. Тоді як анекдот в класичному фольклорі усної передачі, він у нас залишається такою самою історією з несподіваним фіналом, але він ніде ніяк не може бути зафіксований. Хіба що в збірниках, але це вже певною мірою обробка. Далі, от саме фольклор у нас формує цю ідею перемоги і формує її з перших днів повномасштабного вторгнення і формує всіма можливими засобами. Ми можемо, наприклад, подивитися на те, як там працюють фотожаби, меми. Однак, я би мала зауважити і зауважу відповідно, що цей елемент, він також не є досить однозначним. Справа в тому, що у нас є досить великий пласт фольклору, який розганяє навпаки зраду. Це можуть бути фейки або фотожаби, які, наприклад, дають якісь інформаційні вкиди. З загальною такою формулюванням все пропало. І так само фольклор у нас створює варіативну історію війни. Ми можемо подивитися за ним, якщо його зібрати, і розкласти на таку лінію часу. А як фольклор створював цю лінію перемог і складнощів, і вона у нас буде певною мірою десь з такими точками екстремуму, де у нас багато фольклорних елементів, присвячених зраді. Там у нас буде спадання, і буде досить багато таких піків зростання, коли у нас є фольклорні елементи такого жартівливого характеру, з ідеєю подолати ворога. І взагалі оця ідея жартування над ворогом, вона притаманна дуже сильно українській культурі, і ми будемо це бачити. Окрім того, український фольклор бере на себе таку важливу річ, як переосмислення культури і культурних взаємин. Тобто, якщо у нас раніше була ідея в суспільстві поширена, ідея великої російської культури, то тепер ця ідея завдяки оцим елементам так само розвінчується. Чому тут важливо говорити саме про фольклор, а не про дослідження? Бо досліджень так само досить багато, і чимало науковців сьогодні розкриває оці культурні особливості. Однак, проблема в тому, що наукову роботу читає невелика кількість людей, як правило, то фахівці. Якщо ми говоримо про пересічного читача, то часто він або вона і не доходить до отих великих пластів чи до фольклору, якраз до фольклору доходить, не доходить до великих пластів наукових досліджень, може мати певне обмеження доступу до наукових текстів, якщо ми говоримо про серйозні публікації, наприклад, в системі Scopus або Web of Science, то вона просто буде закритою від більшої частини читачів, які не мають, бо там потрібна підписка. А якщо ми говоримо про фольклор, він відкритий і швидко поширюється. І ми можемо побачити оцю реакцію на культурні тригери теж в межах дня-двох.
І от, наприклад, тут ми бачимо таке глузування Стургенєва, але це велика, до речі, серія, і тут це не зовсім фольклор, бо відомий художник оцієї серії, бо поруч не було ЗСУ. Але можна дивитися, як ці елементи далі поширюються за межами художника, не сайту художника, не завжди з вказанням на його авторство. Сучасний фольклор у нас дозволяє залучати дуже багато різних елементів. Як ми бачимо, тут є елементи героїчних фільмів Марвел, і досить часто на початку повномасштабного вторгнення говорили про те, що як рятувати планету в кіно, то це Марвел, а як на ділі, то ЗСУ. Але тут ми бачимо представника територіальної оборони, який за допомогою старенького комплексу ПЗРК збив винищувач. І це до репрезентації форм фольклору. Це одна з таких досить поширених, це оці елементи коміксні. У нас є фотожабки, у нас є меми. Досить багато у нас буде фейків, причому фейків як позитивних, так і негативних, з нашої точки зору. І так само у нас буде досить багато анекдотів, з'являються певні прикмети, і з'являються такі, відроджуються старші форми. Тобто досить багато ми будемо бачити пророцтв, коли вони втрачають авторство своє, а то вони гуляють як пророцтво в мережі самі собою. Досить багато у нас буде замовлянь, які теж втрачають своє певне авторство і гуляють в мережі уже без зазначення того, звідки це пішло і куди це пішло. Тощо. Минулого року, до речі, ви можете знайти на каналі нашому минулорічний семінар, який був присвячений фольклорним формам, які у нас відроджуються в піснях. Там ми будемо теж бачити велику увагу до таких досить давніх форм. Це буде колискові, це будуть прокльони, і, до речі, це будуть коломийки. Знову ж таки, як жартівлива форма, яка дозволяє певною мірою зняти стрес, поглузувати з ворога і в такий спосіб укріпити віру в перемогу. Що робити з сучасним фольклором? Це таке питання для тих, хто бажає вивчати український фольклор в межах нашого відділення. Тут можна робити кілька речей. По-перше, його треба записувати. Якщо є така можливість, потрібно фіксувати ті зразки чи за тематичним напрямом, чи за жанровим, але краще йти за тематичним. Наприклад, ви виділяєте собі певний жанр, і це дасть вам змогу звузити тему, наприклад, меми присвячені війні, а ви можете їх вибирати, зберігати в окремій папці, наприклад, і коли у вас їх збирається щонайменше штук 50, ви вже тоді можете починати їх описувати. І отут, там, де у нас йде мова про опис оцих елементів, ми маємо собі, по-перше, тоді розібратися з теорією, що це таке, а тоді аналізувати, які там складові частини, як це жанрово працює і яка схема створення цього мему. До речі, така робота в відділенні була, і було досить цікаво, що пані Ярина, яка її писала, показала саме оцю схему відомого мему «Наталка і коти», і показала, як він може модифікуватися відповідно до ситуації. Тобто, фактично, там є одна загальна схема, як і всіх фольклорних жанрів, у них є спільна схема, яка може мати різне наповнення відповідно до ситуації. І от коли ви її бачите, ви вже можете дивитися, що відбувається з наповненням, від чого воно залежить, які символи там будуть використовуватися. І коли у вас вже є певний аналіз, далі ви його можете структурувати в статтю і подавати на красу і силу, такий спосіб видавати оці елементи для широкого загалу, і так само готувати роботу і захищати її, і теж презентувати оцей доробок для широкого загалу. Де збирати можна сучасний фольклор? До речі, якщо у вас є якісь запитання або, можливо, зауваги, можете їх писати в чат. Є кілька варіантів. Перший варіант – це тематичні форуми, але, знову ж таки, ми маємо пам'ятати в історії про форуми, ми маємо пам'ятати про кібербезпеку, і треба зазначати, що мається на увазі ті форуми, які мають вікові обмеження, відповідно,
придатні для дітей, і ті форуми, де є хороша модерація. Тобто, наприклад, це може бути шкільний форум, якщо ви там ділитеся якимись елементами, це вповні можна використовувати. Телеграм-канали, і тут працює те саме правило, вони мають бути у нас добре модеровані, і ми маємо дивитися, звідки це виникає. І такий класичний варіант збирання фольклору і досить плідний – це комунікація. А це може бути комунікація в родині, це може бути комунікація з однокласниками. А коли ми говоримо про комунікацію з однокласниками, зокрема, можна ініціювати подібне дослідження. І в цьому випадку ви можете зробити опитувальник в Google формі і вже його тоді надсилати своїм однокласникам або представникам старших чи молодших класів. І в такий спосіб збирати і описувати фольклор. Це, до речі, одна з найбільш зручних речей, бо ви зразу маєте фіксацію по віку, хто це давав, коли це давали, і надалі демонструвати. Якщо ви ще не є учнем або ученицею нашого відділення, ми вас запрошуємо долучатися. За цим QR-кодом можете перейти, заповнюйте форму реєстрації, долучившись до роботи, ви будете знати більше про те, чим ми займаємося, і співпрацювати з нами в межах підготовки вашої роботи. Я прошу запитання до мене, якщо є. Я збираюся писати наукову роботу по філології. Як ви вважаєте, яка форма, яку саме вид фольклору мені буде краще обрати, який мені буде найлегше збирати? Панно Тетяно, давайте почнемо з головного. Коли ми говоримо про наукову роботу, ми маємо відштовхуватися від своїх інтересів. У вас є щось таке, що от вам подобається? Можливо, вам подобається збирати анекдоти? Насправді, мені цікаві анекдоти. До цього я не думала про сучасний фольклор, але цим відеоуроком ви мені прям подали таку цікаву ідею, але я не знаю, чи можна в науковій роботі писати про сучасний фольклор, Можна. бо всякі меми і всяке таке. Але це звучить дуже цікаво. Я думала щодо пісень, бо пісні я точно зможу позбирати на тій території, яку я для себе обрала. Моє село прямо розривається піснями самими різними. Можливо, якісь легенди, казки, притчі. У мене розбагається зор, тому я і прошу вашої якоїсь поради. Пане Тетяно, я би радила, по-перше, орієнтуватися на компактні жанри. Це ваш перший рік написання роботи? Так, перший. Орієнтуйтеся на жанри більш компактні. Вам треба вибрати прям один-один жанр. І вибрати вузькотематично. Тобто ви, наприклад, можете збирати, якщо ви хочете збирати пісні, то вам треба вибрати які. Бо може бути соціально-побутові, а можуть у нас бути календарно-обрядові. Якщо календарно-обрядові, скажімо, то ви маєте, знову ж таки, розуміти, які. Чи це можуть бути веснянки, чи це можуть бути, наприклад, колядки чи щедрівки, ви маєте собі в цьому плані зорієнтуватися. Якщо легенди, то легенди про що? Бо у нас теж є різні жанри. У нас є легенди про створення світу. Може бути легенда про заснування села, і вона буде в трьох варіаціях, і цього для роботи, в принципі, достатньо буде. У нас може бути якісь окремі легенди про якісь контакти з потойбічними силами. Якщо це анекдоти, а, до речі, фольклор сучасний у нас досить широко розглядався, і в минулих роках в межах секції Київської МАН у нас захищалися і роботи з фейків, і роботи з мемів, і робота з мемів, до речі, пройшла на всеукраїнський етап, і там мала перше місце в 22-му році. Тобто це такий придатний варіант, але там треба досить обережно дивитися по сучасній літературі, як це все описується. Ви то свою частину опишете, але вам треба хороша теоретична база. Тобто це може бути. Анекдоти цікаві тим, що у них є оцей відповідний в класичному фольклорі, і їх можна збирати за допомогою
Google Form або безпосередньо від людей, але знову ж таки ви маєте вибрати тематику. Тобто, якщо вам цікаво між однолітками збирати, то це, наприклад, можуть бути шкільні анекдоти. І тоді це тільки те, що про школу. Вам тоді буде легше аналізувати. Або, наприклад, ви хочете анекдоти про сучасний політичний стан, і це вже буде інша історія, там вже буде інший формат анекдотів. Дуже дякую за пораду. Я прислухаюсь.